Рятувальник та поліцейський, робоча група на перевірці укриття у садочку номер 38 в Ужгороді. Одне з них – орендоване приміщення поруч із закладом за 10 метрів. Це не цілодобове. Це тільки на час, коли вихованці знаходяться в закладі. Мене цікавить запас води. Це з розрахунку на скільки дітей? На 50. Через день міняємо воду. Я зрозумів. Вода кип'ячена, на харчоблоці кип'ятять воду і вранці заносять. Негасник проходить перезарядку в грудні місяці. Я бачу. Звучить сигнал повітряної тривоги, і вихованці садочки з вихователями середньої та старшої груп заходять до укриття. Обережно. Ви на свої місця. У сховищі облаштували ігрову зону, столи для занять чи їжі, санвузол. Наш заклад налічує 259 вихованців. Тому під час військових дій виникло питання, щоб було найпростіше укриття, так як у нас підвал, який був підхожий тільки, розташований тільки на 100 дітей, то ми орендували ще одне підвальне приміщення, яке розташоване дуже близько біля нашого закладу, яке розраховано ще на 50 дітей. Має всі, в принципі, необхідні умови для перебування діток під час повітряної тривоги. Працівники, вихователі, помічники вихователів з дітками займаються, працюємо, навіть якщо під час повітряної тривоги це є обідня, час обіду або вечері, або сніданку, є розташовані парти, є одноразовий посуд і тут годуємо наших діток. У результаті перевірки укриття складається акт обстеження, який підписують інспектори та керівник закладу. Балансоутримувач чи орендар, як у даному випадку. Будь ласка, зверніть увагу, що садок, садочку має знаходитися 50 дітей. Поки не дали відбій повітряної тривоги, перевірили і укриття у кількох багатоповерхівках на вулиці Лиготського, які нанесені на мапу укриттів Ужгорода. Чого ви не ховаєтесь? Чого ми не ховаємося? Діти бігають, вони там не будуть сидіти. Ну, це ж небезпечно. Ну, ми близько біля сховища, тут за церквою. Ну, це ж небезпечно. Ви наражаєте не тільки себе на небезпеку. Майбутнє покоління наше. Ну, йдемо, будемо. Ви кажете, що сховище здійснює вхід тут збоку, так? На було. Але ми писало колись, я коли лише почалась війна, що тут сховище. Може, ще тут 52-54. Закрито. У будинку навпроти укриття теж зачинено. Доступу до нього нема. Пробували з'ясувати у тутешніх мешканців, у кого ж ключі від укриття. Там всі мають ключі, та і всі собі відкривають, якщо не дай Боже що. Ага, ну та розумієте, зараз повітряна тривога. От тут люди у нас питають, де найпростіше укриття, вони б хотіли б сховатися. Ну так, я не думаю, то у кожному будинку є своє, бо це такого загального нема в нас у подвалі. За збігом обставин, одне з укриттів завітали представники утримуючої компанії та відчинили. Відкриваємо замки, перевіряємо, як там бомбоубежище у нас знаходиться. А ви хто? Сантехнік. У всіх людей доступ є, кожна квартира має ключ. А інший, я перехожа, хотіла заховатися, як я зайду, якщо закрито? Ну, значить, мешканці будинку, в кожній квартирі є ключі від цього укриття. Це загального користування, воно нанесено на мапу. Ну, значить, тут будинку знаходиться для мешканців будинку. Ні. І воно нанесено на мапу найпростіших укриттів. Тобто під час повітряної тривоги воно має бути постійно відчинене. Як ви проводите відчинення своїх найпростіших значить, укриттів? Значить, і в цьому будинку, в кожній квартирі люди мають добре. Ключі. Добре, хорошо. Це для мешканців, для прохожих. Для мешканців. Для прохожих. Як прохожим попасти сюди? Прохожим? Так. Да. Ну, як прохожі можуть попасти, якщо ключі у мешканців? Ну, тоді має бути в кожному будинку має бути відповідальна особа, яка має відчиняти на час повітряної тривоги, має відчиняти найпростіше укриття. Значить, нам сказали дати у будинки ключі, і мешканці будинків хто вам це сказав? Самі відкривають, так як вони хто тут живуть. Хто вам це сказав, будь ласка? Керівництво. Робоча група обстежила укриття у будинку 54 на вулиці Лиготського. По-перше, тут іде підтоплення, значить. Таке, що десь підтікає труба. Точно так же, це все, ці всі труби, їх треба піднімати або вище, або
ну, вони мішають. І при в тому, як люди будуть бічі, ну, можуть травмуватися. Так само там же все труби, да, це можна пройти, але їх треба підняти чуть-чуть вище, щоб людям було легше проходити. Просто висить лампочка ліча. Це заборонено, вона має бути закрита, вона має бути в коробі, вона має бути прикріплена до несучої конструкції. Друге, розетка. Розетка поломана. Тобто, якщо хтось буде пробувати включати світло, може вдарити током. Це все має облаштувати власник цього приміщення. Так, як кажу, що цей ЖКХ, значить ЖКХ це має зробити. Або, якщо це є ОСББ, ОСББ. Ну, тут ЖКХ. Дане укриття не може бути придатне, так як сюди попасти, сюди ми не змогли. Це по-перше. По-друге, для того, щоб це укриття було хоча б мінімальні вимоги, тут треба людям де сісти. Сісти я не бачу де, не тут, не в тих приміщеннях, немає ні одної лавочки. Тобто я можу прийняти рішення, що воно не придатне і воно не може бути використано як найпростіше укриття. По усуненню недоліки ми можемо передивитися ще раз і вже актувати, що воно придатне. Півсотні робочих груп інспектують у Закарпатті укриття, починаючи з 3 червня. При обстеженні звертають увагу першочергово на доступність і облаштування приміщень. Забезпечую підтримку публічного порядку, щоб, не дай Бог, не сталися якісь протиправні дії по відношенню до працівника ДСНС або до оточуючих. Також я забезпечую вхід до приміщень в разі, якщо йому будуть відмовляти і на яких підставах. Якщо складається така ситуація, я мушу негайно повідомити про дану подію своє керівництво, також зробити реєстрацію на спецлінію 102 для усунення даного непорозуміння. Часто ми звертаємо увагу спільно із пожежною інспекцією на стан утримання найпростіших укриттів, доступ. Засоби пожежогасіння, не дай Бог, щоб сталося, щоб люди могли загасити. Це забезпечення мінімальними хоча б водою. Також мінімальний запас медикаментів і, ну, і загальний стан, щоб було дезахаращені, проводка була більш-менш нормальна. Обстежують укриття у навчальних закладах, підприємствах, установах, багатоповерхівках, які нанесені на мапу. За будь-яке облаштування найпростішого укриття відповідає балансоутримувач. Хочуть вони чи то не хочуть, але несуть персональну відповідальність, несуть балансоутримувачі. У школах це директора або за відділ освіти, де як поставлено, ну, а ОСББ, голова ОСББ. Вони мають як підтримувати, так привести і підтримувати в належних умовах. У актах обстеження вказуються недоліки, які потрібно у найкоротший термін усунути. Найтиповішим порушенням є це відсутність будь-якого запасу чи медикаментів, чи води. Практично, крім державних установ, ніде цього нема. Ну і дуже багато недоліків це зачинені і неможливо знайти, хто відповідає за це чи інше найпростіше укриття. В багатоповерхівках це практично нереально, тому що всі в ОСББ, всі зразу на голову ОСББ. Ну, він приходить, відчиняє, розказує, що де що є. Але для цього, щоб ми це не було, на кожній найпростішому укритті має бути табличка із зазначенням номеру телефону або хоча б квартиру, в якій знаходиться ключ. Є загальний перелік найпростіших укриттів міста Ужгорода. Вони вказаними точними координатами. Всі вони мають бути внесені в базу. Загалом на Закарпатті у зоні оперативних перевірок 2830 укриттів. Мета – з'ясувати реальний їх стан, повідомили в управлінні цивільного захисту краю. Це наслідок тих подій, які відбулися у Києві. І відповідь, яку має дати на ці перевірки, раптові оперативні перевірки – це те, який ми маємо реальний стан справ. Не той, про який нам зайдуть, а те, як воно є насправді. Ці перевірки будуть мати продовження, не тільки зараз. Не будуть мати продовження, в тому числі в нічний час. На сьогодні перевірено практично всі, там ну, трошки менше 1% лишилось перевірити із цих укриттів. По статистиці, по готовності, якщо мій пан зраджує, десь приблизно 16-17% з них будуть непридатні до укриття людей. Віктор Буришин розповів і про причини непридатності цих 17% укриттів. Є споруди, які затоплені, відповідно, туди людей укривати не можуть. Це багаторічні проблеми, які накопичуються в області. Результати відкачування або інженерно-технічних заходів результату не дали. Є категорія споруд, які, на жаль, рахуються в обліку, але їх не можна використати, тому що підприємство банкрут, підприємство відсутній власник, колишні радгоспи, великі промислові підприємства, які стали банкрутом і реального власника там немає, але споруда знаходиться в обліку.
виключити її зараз так само неможливо, тому що ініціативу маєте від власника, якого немає, який або банкрот, або його просто немає. От, є невеликий відсоток, але є також споруди, які помилково туди внесені ще з радянських часів. Там теж окрема є процедура їх виключення. Крім того, наразі діє мораторій на виключення захисних споруд з обліку, які фактично використати неможливо. Віктор Буришин сподівається, після цих перевірок зрушиться з місця це питання. Що стосується ОСББ, укриття яких виявилися зачиненими під час перевірки, статистика України не критична. Таких не відсотків, таких у нас було зафіксовано, заактовано 50 об'єктів в області. Із них за результатами повторних перевірок 30 було відкриті. По 20 будемо розбиратися, я думаю, там буде притягнення до відповідальності. Правоохоронні органи це актують, фіксують, документують і буде вирішувати питання із балансу утримувача. Але теж так само треба розуміти, що у цифру 2830 входять всі об'єкти. Це не значить, що на всі об'єкти люди зможуть зайти. Є об'єкти, які режимі туди не може зайти. Є об'єкти і спеціальні охорони, є об'єкти, де знаходяться об'єкти критичної інфраструктури. Вони однозначно будуть закриті, вони призначені для укриття відповідної категорії осіб, і всі туди зайти не зможуть. Наразі на мапі укриттів Закарпаття понад 2000 об'єктів. Дані оновлюються у реальному часі, а після перевірки будуть більш реальні, наголосив Віктор Буришин.